Ізраїльські дослідники, 4 чоловіки та 2 жінки повернулися на Землю після триденної подорожі на Марс. Щоправда, за межі нашої планети вони не літали. Вчені побудували прототип космічної станції на дні пустельного кратера. Розпорядок дня, харчування, зв'язок та інші умови їхнього проживання були такі ж, як і на Марсі. А поверхнею кратера дослідникам довелося ходити у скафандрах. Експеримент провели, щоб підготувати людей до справжньої подорожі на червону планету у майбутньому.